роботи з військовими і ветеранами. Сьогоднішній наш лектор – це Альберт Скіп Ріццо, директор Інституту креативних технологій, професор кафедри геронтології факультету психіатрії Університету Південної Каліфорнії. Наша сьогоднішня зустріч передбачає годину теоретичного викладу і півгодини питань-відповідей. Запитання можна буде поставити або у кінці нашого заходу, або вже зараз їх можна в процесі писати у чат Zoom. Захід буде супроводжуватися синхронним перекладом, і запис потім буде викладено на сторінках Форпосту у Фейсбуці та на Ютубі. Цього разу наша лекція буде англійською мовою, презентація буде англійською мовою, але в нас є синхронний переклад. За бажанням ви можете перемкнути на нього або слухати в оригіналі англійською. Тому можемо починати. Берте, вам слово. Is it time to start? I didn't understand that. What channel you're on? Okay. Here we go. Well, thank you. And I'm so sorry for the delay. I had a problem with my original laptop, but I was able to, I have a spare and I was able to put my talk on this. So with that, let me first start off with, thank you for inviting me. Перш за все, хочу подякувати вам за те, що запросили мене провести цю презентацію. Отож, наступні 45 хвилин чи годину приблизно я зроблю такий огляд. Це буде перша частина із двох. І ми з Карлом поговорили про те, що було б непогано зробити такий огляд про клінічне застосування віртуальної реальності, засобів віртуальної реальності у різних умовах. І пізніше, протягом місяця, ми поговоримо про прямі застосування під час лікування травм, а також у роботі конкретно в Україні, з колегами в Україні, і коли ми намагаємося застосовувати віртуальні засоби роботи з травмами для українців. Я трошки пізніше, у кінці я про це поговорю, але у загальному у вас буде чітке уявлення про те, що технології віртуальної реальності дуже сильно розвинулись за останні роки. Тобто із дорогої іграшки вона перетворилась на функціональну технологію, яка пов'язана із нашим баченням. Я почав з цим працювати у середині 90-х, і тоді ця технологія була ще дуже сирою, але зараз ми бачимо, що технології вже досягли того рівня, коли ми можемо застосовувати їх у клінічній роботі, а також з'явилась значна наукова література про те, де можна застосовувати віртуальні технології для того, щоб проводити лікування, науково-доказове лікування, для того, щоб посилювати навички клініцистів, практиків, а також лікувати пацієнтів у деяких ситуаціях, коли це важко робити за допомогою звичайних засобів. Я працюю в університеті Південної Каліфорнії в Інституті творчих технологій. Це дослідницький інститут, який зосереджується на дослідженні новітніх технологій. У нас працює лабораторія віртуальних технологій. Це міждисциплінарні дослідження. Там працюють вчені з комп'ютерних технологій, лікарі, клініцисти. І ми разом розробляємо різноманітні системи. З 95-го року, коли почала роботу наша лабораторія, ми працювали у когнітивній сфері, але за багато років наші дослідження розширились. Ми працюємо на межі психології та когнітивних знань, а також у сфері штучного інтелекту. Ось декілька прикладів наших проєктів, як вони виглядали на початку. Ось що ми тут бачимо. Це певні початкові роботи. Зліва, зверху, це початкове застосування при терапії ПТСР після вибухів.
далі йдуть застосування в іграх. Справа зверху – це віртуальна класна кімната 99-го року, яка була розроблена для дітей з вадами уваги, коли ми змогли їх перевіряти у віртуальній класній кімнаті. І 2006 рік, внизу справа, ми бачимо такого віртуального пацієнта. Ця програма допомагає лікарю провести чутливе інтерв'ю з емпатією з постраждалою людиною. Хочу сказати, що усі ці проекти – це не одноразові зусилля, а вони початкують собою широкі програми досліджень. І ось тут уже сучасні версії цих програм. Ці застосунки розвивалися з часом. Як ми бачимо, терапія ПТСР та постраждалих після вибуху, віртуальна класна кімната справа зверху. Ось так вона зараз виглядає. А також фізіотерапія реабілітації верхніх кінцівок зліва знизу, а також віртуальний пацієнт внизу справа. Отож, я хотів показати вам цю перспективу і підкреслити ідею того, що технологія насправді дозріла до того рівня, коли ми можемо проводити реальну терапію у багатьох сферах. І зробимо крок назад. Отож, визначення віртуальної реальності з точки зору техноцентризму – це технології, які, звичайно ж, допомагають людям. Це комп'ютерні технології, відслідкування положення тіла, сенсорні технології. Я пізніше детальніше розповім. У мене з'явилися окуляри, нові окуляри, новий шолом від Apple, дуже розвинутий. Отож, ми інтегруємо технології, а також створюємо таку комп'ютерну атмосферу, куди людина може зануритись, і що таким чином, щоб це було корисно для лікування. Людиноцентричний підхід – це взаємодія людей із комп'ютерами для обробки складних даних, великих масивів даних природнім шляхом. За останні 20-30 років, що ми бачимо? Як розвиваються традиційні комп'ютери? Можливо, зараз ми можемо робити щось більше, ніж просто клацати на клавіатурі чи на мишці. Ми можемо рухатися далі. Звичайно ж, традиційні комп'ютери зараз приносять чимало користі, але ми можемо розвиватися далі і переноситись уже в віртуальне середовище із оглядом на всі 360 градусів. Що стосується психологічної реабілітації та медичного застосування, я хочу сказати, що найкраща метафора, найкращий приклад – це авіаційний симулятор. Ось, так само, як авіаційний симулятор дозволяє перевіряти учня і навчати його, так само віртуальна реальність може допомагати перевіряти та навчати у психологічній сфері, когнітивній сфері та моторній функції. Ось тут ми бачимо, що це така скриня скінера. Якщо ви не знаєте, що це таке, це контрольоване середовище, де подаються стимули лабораторним щурам, де підкріплюються різні їхні реакції, але це повністю контрольоване середовище, і тут стимули надаються систематично, і тут ми повністю контролюємо і реакцію. Я не буду заглиблюватись у це, але сподіваюся, що в загальному зрозуміло, що ми самостійно створюємо симульоване середовище, яке може допомогти людині вилікуватись, справитися з травмою, відволіктися від сильного болю, навчитися керувати хронічним болем. Можливо, тут можна робити фізичну реабілітацію, а також проводити рольові ігри з віртуальними людьми. І це такі загальні, такий базовий вступ, щоб ми більш-менш усі розуміли, що таке віртуальна реальність. Ось три основні елементи.
Це занурення, інтерактивність та уява. Не завжди всі три ці елементи застосовуються, але, як правило, хоча б два. Коли ми говоримо про занурення, ось ми бачимо людину з шоломом віртуальної реальності. Людина відключається від звичайного світу. І що ми бачимо за цим чоловіком на екрані? Він зараз рухається у віртуальному просторі. Це базар в Іраку. І цей застосунок, ця програма, це канадський ветеран, і програма допомагає йому подолати травму ПТСР, але також ми можемо застосовувати ВР в інших цілях. А тут, наприклад, він відслідковує рухи рук. Тобто він в трьохвимірному середовищі може рухати своїми руками природно, і ми можемо за допомогою цього створювати завдання для реабілітації верхніх кінцівок, наприклад, після ЧМТ чи після травм спинного мозку. І ось, як бачите, ми робимо таку гру, яка допомагає в реабілітації рук, щоб це не були якісь такі нудні вправи, які потрібно постійно одне і те ж саме повторювати. Для людини створюється така гра, у якій вона проявляє координацію, коли, наприклад, потрібно космічний корабель проводити у космосі, обминати перешкоди. Є багато таких ігор, і ось так можна людину занурити у віртуальне середовище за допомогою шолому. Не завжди потрібно повністю занурюватись. Ось тут, наприклад, можна використовувати великий монітор, великий екран. У цьому випадку використовуються сенсори. Звичайно ж, це наша лабораторія. Людина дивиться на екран, а камера відслідковує її рух. І це така вправа на баланс для людини старшого віку. Наприклад, до неї прив'язуються такі спеціальні паски, щоб вона не впала. І людина керує пінгвіном, проїжджає різні перешкоди, збирає різні призи, і таким чином людина тренує свою вагу. Їй не потрібно дивитися на ноги, і це доволі весело. Тобто не завжди потрібно повністю занурюватись. Звичайно ж, можна зробити і повне занурення, але у деяких випадках такі системи зручно встановлювати і вдома, просто на телевізорі. І тут не потрібно дуже дорогий комп'ютер, недорога камера. Також, якщо можна підійти по-творчому, і можна використовувати ці програми на ноутбуку. Ось тут у віртуальній грі пацієнт робить такі вправи, тренує рухи, і він використовує просто ноутбук. От також інтерактивні середовища можна застосовувати під час взаємодії з віртуальними людьми. Тобто там було без звуку, наприклад, а зараз ми послухаємо разом зі звуком взаємодія з віртуальною людиною. У цьому конкретному випадку це можна використовувати на ноутбуку, можна надіти шолом віртуальної реальності. Цю програму ми розробили для людей з аутичним спектром. Це рольова гра, яка допомагає людині здобути навички проходження співбесіди на роботу. Тобто це співбесіда на роботу, і людина у безпечному середовищі тренується, практикується, робить таку собі репетицію, тому що деколи таким людям важко проходити співбесіду, людям з аутичним спектром. Вони є талановитими, вони можуть виконувати роботу, у них є для цього всі можливості. Але проблема у них у тому, що їм важко соціально взаємодіяти. І ми створили декілька таких персонажів на різних робочих місцях. Вони діють в цій програмі на екрані, і ми контролюємо їхню поведінку. Вони можуть бути добрими, нейтральними чи злими. Тобто ми можемо проводити різні тренування. Цей персонаж ось тут. Ми бачимо, вона у хорошому настрої. Добре, що ви прийшли. Через хвилинку ми поговоримо конкретно про роботу, але перед цим розкажіть, будь ласка, дещо про себе. Гаразд. Це нейтрально. Ми можемо зробити нейтральною або злою.
Ми також можемо змінювати атмосферу, або ось, наприклад, зараз буде строга людина. Це найнижча позиція на нашій роботі. Тут обов'язково будуть точно якісь неприємні моменти на роботі. Отож, що найважливіше ви шукаєте на робочому місці, на вашу думку? Ось тут ми бачимо інтерактивність. І про уяву ми поговоримо дещо пізніше. Ось різноманітні способи використання віртуальної реальності у лікарнях, у терапії, тобто де перевірялось віртуальне середовище. Перш за все, це експозиційна терапія для людей, у яких були фобії. Наприклад, як зліва ми бачимо на екрані, це страх висоти. І через 30 років, у 24-му році, ми бачимо, що сфера клінічного застосування значно розширилась. Тут можна використовувати її для підвищення ефективності, для лікування різноманітних порушень. І вона пропонує дуже багато різних переваг та сфер застосування. Але якщо подивитися на цей малюнок 94-го року, це сценарій, де людина боїться висоти, тут потрібно пройти через міст і до ліфта дійти. І тут видно, що тут це виглядає як мультик. Хто буде? Хіба це серйозно? Людина відразу розуміє, що це малюнок. Але що ми відразу зрозуміли, коли почали працювати з людьми, це те, що ми можемо обманути мозок. Навіть хоча це така мультяшна графіка, що ми думаємо, що люди не сприймають її серйозно, все одно люди з фобіями, вони реагують на усе, що навіть віддалено нагадує їм джерело страху. Певним чином ми обманюємо мозок. Людина може казати собі, що це просто симуляція і не дуже якісно, але все одно досвід трьохвимірного середовища, коли людина відключена від світу, це активує лімбічну систему. І це дуже емоційний досвід, навіть коли людина розуміє, що це не справжнє середовище. І в клінічній роботі ми контрольовано активуємо емоції і допомагаємо людям перепрограмувати свій мозок, адаптуватися, вивчити нові стратегії, приймати ці емоції, щоб це не було. Але нам потрібно активувати емоції, робити це дуже якісно у клінічному середовищі. Саме тому віртуальна реальність відповідає потребам експозиційної терапії. І добре, я декілька разів це скажу. Ось вже більше ця програма вже більш сучасна, і я дуже люблю котів. Ось тут користувач повинен пройти по цьому містку і врятувати кота. Це ваш страх висоти проти вашої любові до тваринок. Це може бути і собачка, і хтось інший. І так, коли ми говоримо, чому віртуальне середовище є важливим, на це є декілька причин. Я хочу сказати, що я не буду все детально проходити усі ці пункти, тому що це буде дуже нудно, але якщо вам цікаво, надішліть мені електронного листа, і тут ми пройдемо усі причини, і яким чином віртуальна реальність може допомагати, і наведемо клінічні приклади. Але є 5 основних клінічних процесів, які слугують у якості моделі для демонстрації різних способів. Віртуальна реальність використовується у нашій роботі, і вони слугують як мотивацію для нас. Я вже розказував вам про експозиційну терапію
яка працює з ПТСР та з фобіями. Я вже трошки про це розказав. Тут йдеться про використання стратегій для того, щоб відволікати людей, коли вони проходять через якісь болючі процедури, так само, як і у фізичній терапії, гейміфікація та досвід використання VR під час такої фізичної терапії може допомагати їм навіть насолоджуватися цим. Це така річ, яка їх мотивує під час складного досвіду, і ми можемо замірити їхні відчуття з допомогою такого цифрового інструменту. Це дуже добре допомагає. І, звісно ж, також важливо залучати. Це магічний елемент, який у центрі всієї цієї системи. Ми можемо залучати різних людей під час проведення нашої клінічної роботи, ми можемо залучати людей для проведення нашої роботи, для проведення віртуального лікування. Це дуже важливо, тому що ми можемо використовувати це і в традиційному форматі. І таким чином виглядає ця система. Більшість людей таким чином зможуть пройти лікування, і вони можуть скористатися цим. Отже, давайте почнемо із елементу експозиції. This is an example of fear of public speaking. Ось приклад, як використовується ця система при страху публічних виступів. Результати дуже важливі. Як ви думаєте, який вплив вони матимуть у майбутньому? Чи не думаєте ви, що ваша точка зору має певні обмеження? Як ви готуєте свою презентацію? Я хочу сказати, що це приклад того, як цей підхід використовується для людини, яка боїться публічних виступів. Таким чином, людина може себе уявити спікером, люди задають їй запитання, і вона відповідає. Це, перш за все, їй задаються складні запитання, а потім більш провокативні. І таким чином вона вчиться. Ось один приклад подібного підходу, коли ви допомагаєте людині конфронтувати свої страхи. Наприклад, страх польотів. Людина ніби заходить у літак і далі вона дивиться з ілюмінатора. І це можуть бути різні типи польотів, наприклад, політ при чудовій погоді, або навпаки, турбулентність, гроза. Таким чином, експозиційна терапія працює у цьому випадку із допомогою віртуальної реальності. Лікарі можуть допомогти пацієнтам конфронтувати свої страхи замість того, щоб уникати того, що вони бояться. Подібний процес використовується для лікування ПТСР. Я покажу вам невеличкий відеокліп. Це симуляція, у рамках якої також лікар контролює те, що відбувається із пацієнтом. Ось, подивіться, будь ласка. Now you'll learn much more about this. Ви зможете дізнатися про це більше у процесі нашої другої частини обговорення, 23-го, здається, якщо не помиляюся. Але, тобто, ми зможемо поговорити у деталях, але дуже важливо те, що тут є методи додаткові до методів терапії пролонгованої дії. Дуже важливо те, що тут у терапевта є панель контролю, і таким чином він може контролювати час дня, дистанцію до інших людей, наприклад, який це буде вибіг, вибух якої сили, чи знаходиться хтось поруч. Тобто усе можна контролювати у режимі реального часу. І це все робить клініцист. Це не те, чим може скористатися пацієнт самотужки. Це таке лікування, якому пацієнту може допомогти лише спеціаліст. Тобто це відбувається у лікарні. І усі стимули, які презентуються тут, використовуються у такій безпечній, пом'якшеній версії.
Це може бути, наприклад, місце серед пустелі, яке не схоже на ті умови, в які людині отримала ПТСР. Дуже важливо це пам'ятати. І можна, наприклад, зрозуміти, де це буде відбувається на дорозі, чи буде людина в машині, це може бути якийсь близькосхідна територія, якийсь місто чи містечко, тобто те, що відрізняється від звичайних умов. І це допомагає активувати емоції пацієнта таким чином, що вони можуть їх контролювати, але поступово, з плином часу, вони зможуть пропрацьовувати на когнітивному рівні. Пацієнти завжди говорять про це, вони працюють зі своєю травмою. Часто вони не можуть розказати про це нікому іншому, але на рівні поведінки таке підсилення досвіду може допомогти. Це така методологія повторної експозиції до тих самих тригерів може допомогти побороти страхи чи наслідки. Людина розуміє, що це нереальні. Тоді вона зможе впоратися також із реальними тригерами. Я розкажу вам про це трошки пізніше, покажу вам більше прикладів під час нашої наступної зустрічі, але зараз я хочу зазначити, що експозиційна терапія щодо цього всього було написано, проведено приблизно 6 метааналізів, було проведено вивчення літератури і отримали висновок, що VR, віртуальна реальність, може використовуватися у якості доказового методу. В цих документах йдеться про ефективність такої терапії. Я не кажу, що це єдиний метод терапії, що потрібно просто забути про всі інші інструменти. Ні, це не так, але це важливий інструмент, який може використовуватися. І ви побачите, що він використовується чим далі частіше для підтримки певних пацієнтів. Наприклад, ми провели рандомізоване контрольоване дослідження, і результати були опубліковані наприкінці 2022 року, у рамках яких порівнювалися традиційні підходи, традиційна терапія пролонгованої дії із цією експозицією з допомогою віртуальної реальності. І ми прийшли до висновку, що, можливо, VR і не замінить традиційні підходи у терапії, тому що це той інструмент, який почав використовуватися лише нещодавно. Але для людей із коморбідною депресією чи тими, які вже давно страждають на ПТСР, ця терапія може мати кращий ефект, тому що ми активуємо емоції, які дуже часто люди приховують, і це призводить до депресії. І замість того, щоб заплющувати очі і уявляти те, що сталося, вони зможуть опинятися ніби всередині цієї ситуації. І це та робота, яка часто проводиться. Ми зрозуміли, що ми можемо активувати емоції і краще розуміти те, що відбувається. З статистичної точки зору можна досягти кращих результатів, порівняно з традиційною терапією. Я про це розкажу трошки більше, пізніше. Отже, що я хочу сказати? Це вже не просто експериментальне лікування, яке, можливо, матиме сенс через 10 років. Це нещодавній метааналіз, який був проведений наприкінці 2022 року, який доводить доказовість і результативність такої терапії. Отже, тут ви бачите кілька прикладів досліджень, які ми провели. Я хочу розказати про те, яким чином наші колишні пацієнти описують свій досвід. Я не можу сказати, що я на 100% краще, але я зараз можу робити багато речей, які я не міг робити давно. Я не злюся постійно, я спокійніший. І це лікування, напевно, врятувало моє життя, врятувало життя моїх рідних. Тому так, це працює. Це те, що я можу сказати. Добре, давайте зараз перейдемо до теми відволікання. Відволікання пов'язане із ідеєю традиційних підхідів до управління болем. Таким чином люди можуть переводити свою увагу від болю, який вони відчувають. У 1999 році
розпочалися дослідження. Дослідник працював із жертвами опіків, тобто ці люди, які потребували щоденної допомоги. І вони опинялися з допомогою віртуальної реальності у такій реальності, ніби де сипалися, як сніг, ось такі м'ячики. Це відео програвалося перед цими пацієнтами. Ви бачите це зліва, у той час, коли лікарі перев'язували їм рани. І якщо ви знаєте, про що йдеться, жертви опіків дуже часто мають дуже болючі рани. І так само у 99-му році, на початку 2000-х років, справа, ви бачите, як це виглядало. Людина одягала такий величезний шолом з окулярами віртуальної реальності, і ось так це все виглядало. Що стосується суб'єктивного враження про біль, про який повідомляли люди, ось як виглядали дані, які були опубліковані в журналі Pain або Біль. Ми бачимо, що відгуки пацієнтів різняться, що люди, які були у цьому шоломі віртуальної реальності, значно менше відчували біль. І ви бачите, що тут дійсно дуже, дуже велика різниця. Справа, ви бачите дослідження, яке було проведено на ту ж тему. Як ви бачите, в цьому випадку люди, які мали шрами після поранень, після такого лікування, вони мали проходити фізіотерапію для того, щоб їхня шкіра правильно відновлювалася. Інакше їм було б дуже боляче. Але ця процедура дуже болюча. І саме тому люди накачували опіоїдами, які притлумлювали їхній біль, поки тривала ця фізіотерапія, півгодини чи годину. Але також тут ви бачите, що протягом 7 сесій, якщо людина використовувала віртуальну реальність, якщо вона під час цієї фізіотерапії відволікалася на віртуальну реальність, то вона значно менше відчувала біль. І це перше дослідження, перші два дослідження, які вперше задокументували переваги використання віртуальної реальності як процедури для відволікання. Отже, тут ви бачите відео про те, що на МРТ видно, що навіть сигнали у мозку на МРТ є значно меншими. Ми бачимо, що тут емоції, які людина виявляє, змінюються. І найважливіше те, що рівень комфорту покращується. Така терапія допомагала військовим навіть в якийсь момент відчувати якусь цікавість чи задоволення. Отже, якщо ми можемо приділяти цьому увагу, це дуже важливо. Отже, таким чином це допомагало військовим покращити свій стан. Також у цій роботі ми шукали інші ситуації, коли у людей виникає біль чи тривожність щодо медичних процедур. І ми звернули увагу на дітей. Ми проводили дослідження у Лос-Анджелесі у дитячій лікарні. Ми проводили таку симуляцію. Тобто це така була цифрова програма. Це спочатку був такий витвір мистецтва. Ми його перенесли у віртуальне середовище. Там люди грали таку гру. Тобто коли діти боялися уколів чи капельниці, і вони грали у шоломі, а також на великому моніторі. У шоломі вони занурювались у середовище. А також ми порівняли ситуації, коли вони дивилися мультик або просто без нічого, коли проводились уколи. І ми порівняли результати. І зараз це проводив дослідження Грег МакРегер. І ми побачили, що віртуальне середовище відключало дитину від реального життя, вона не бачила голку, вона не бачила капельницю, їхню увагу можна було відволікти, і ми побачили значне покращення у сприйнятті болю і у зменшенні тривожності.
з часом ми почали використовувати більш технологічні ігри, такі як ця. І я хочу сказати, я дуже радий, що дослідження продовжуються у дитячих лікарнях. Це робота 21-го року, цей уривок. Це рандомізоване контрольоване дослідження. Тобто робота продовжується. Ця система розвивається. На ілюстрації ми бачимо, що дитина має окремий шолом за $200. Це називається Oculus Go. Це досить дешева система, в якій не потрібен окремий комп'ютер. Програма завантажується прямо в шолом. Це може бути Oculus, Meta чи Pico. Тобто це такі поширені моделі шоломів. У цьому випадку шолом коштував лише $200. І це дитина вона живе недалеко від мене. І, можливо, у нього був і аутизм. І, як правило, я на такі процедури спитав батьків, питаючи, чи можна спробувати це робити з віртуальним шоломом. І досвід доволі позитивний, якщо подивитись на літературу щодо лікування сильного болю. Є ось такі симуляції. У нас є дуже багато програм, контенту. Користувач сам може вибирати цю програму чи досвід. Ось ми бачимо документ від 2018 року, у якому відзначається позитивний вплив віртуальної реальності на зменшення болю. Ось дослідження та аналіз, який вийшов у 2022 році, який показав у загальному, що зниження інтенсивності болю, зниження тривожності, зниження болю, зниження частоти пульсу, покращення ситуації у пацієнтів з опіками, коли люди менше задумуються про біль, менше у них тривожності перед процедурами. Саме так ми можемо позитивно покращити ситуацію для пацієнтів у цій сфері. Звичайно ж, це не є якась чарівна пігулка. Не всім вона допомагає, але для багатьох вона може змінити ситуацію на краще. Що ще я хотів показати? Зліва ми бачимо сучасну версію снігового світу. Існує дуже багато таких програм чи ігор, які розроблені для зниження болю. Або це можуть бути звичайні ігри, які діти грають у шоломах або на великих моніторах, якщо вони захочуть. Тобто це можуть бути і діти, і дорослі люди. Що стосується хронічної болі, це вже дещо інший досвід. Людина не може цілодобово носити шолом, щоб справитися з болем у спині. Тобто тут ми вже не відволікаємо увагу. Потрібно зробити щось інакше. Людині потрібно надати якісь навички через віртуальне середовище, і ці навички їм допоможуть справлятися з хронічним болем. Це може бути фізіотерапія, розтяжка в іграх, в ігровому середовищі, або самозанурення, або якось перепрограмування мозку, перепрограмування сигналів болю, як ми можемо побачити на цьому прикладі. Отож, що роблять пацієнти у віртуальному світі? П'єр рухає здоровою рукою, але в окулярах він бачить, що роботу виконує хвора рука. Він намагається збивати ці кульки. Після 5 сесій він каже, що біль у нього зник, тому що я витратив трошечки часу, тут не було побічних ефектів. Доктор Шон Меккі, експерт із болю, він каже, що таким чином ми обманюємо мозок. І ось тут дуже цікаво. Це можливість перепрограмувати мозок у нормальний стан, щоб людина відчувала менше болю. Чи у цьому майбутнє лікування болю? Так, це один із критично важливих напрямків. Для таких пацієнтів, як П'єр,
Майбутнє вже наступило. Гаразд. І ще одна сфера застосування, яку я хотів згадати. Це не біль, але це зменшення дискомфорту. І ось приклад, одна із ранніх робіт по допомозі людям, які проходять діаліз чи хіміотерапію. Це тривалі процедури, і вони є доволі некомфортними. І на початкових етапах проводилась робота з жінками, які мають рак грудей. І зараз я покажу, як це виглядає. Ось це віртуальна реальність. Сьогодні наша пацієнтка Сінді, якій 27 років, вона буде розв'язувати загадки на Титаніку під час хіміотерапії. Отож, це доволі примітивна гра, примітивне середовище. У той рік там, у людини був вибір, це міг бути музей, чи гра, чи Титанік. І ще показали результати. Усім пацієнтам сподобались ці інтервенції, вони хотіли спробувати ще раз під час хіміотерапії. І вони казали, що ця процедура була комфортнішою, ніж раніше. А також у них був ефект з компресії часу. Коли людей запитували, скільки часу проходила хіміотерапія, капельниця, вони не змогли правильно вказати час. Вони казали, що провели менше часу, ніж насправді. Ось тут, наприклад, пацієнт говорить про свій досвід. У кінці мене запитали, і після хіміотерапії, скільки, на мою думку, часу пройшло. Я сказала приблизно 20 хвилин, коли насправді пройшла година. Я не могла повірити. Я навіть не закінчила свою гру. Це був 2004 рік, коли вийшли ці роботи. Третій рік. І з того часу було проведено чимало досліджень по документації із зменшення дискомфорту. У 2020 році опубліковані були результати дослідження в Італії, і вони показали, що віртуальне середовище зменшує тривожність людей, які проходять хіміотерапії. І також порівняно з іншими видами терапії, музична терапія, яка також допомагає. Віртуальна реальність показала кращі результати. І нещодавні дослідження, я не буду усі перелічувати. Ось тут, наприклад, підготовка людям, допомога перед хіміотерапією, потім допомога під час хіміотерапії, коли вони були у шоломі віртуальної реальності. І зараз ми збираємо все більше і більше доказів, що цей засіб допомагає зменшувати дискомфорт. І зараз ми поговоримо про мотивацію та вимірювання разом на цьому прикладі. Перш за все, це стосується дискусії про мотивацію під час фізичної реабілітації. І у той же час тут можна, на додаток, і вимірювати ефективність роботи людини, наскільки вона може рухатись. І у нас є документальні докази змін з часом під час практики, під час навчання, під час досліджень. І таким чином ми можемо адаптувати активності та сесії в грі на основі індикаторів та вимірів. Отож, 99-й рік. Отож, робота Вайса. Отож, зверніть увагу на червоний, на червоний, на червону кульку. Ось тут. Ось це ми хотіли зробити. Активне залучення людини, мотивацію, щоб вони виконували цю роботу у віртуальній реальності. І у ранніх 2000-х у нас з'явилась ось ця гра на основі попередніх робіт. Ми деякі ігри перевели в ігри з фізичної терапії, тобто це гра з ротації, повороту предметів для перевірки когнітивних функцій. І ми цю гру переробили на програму з координації, щоб людина повертала свої зап'ястя. Отож, така моторика, і ми отримали позитивні результати для більшості із пацієнтів. Але що ми помітили? Це те, що пацієнтам це подобалось. Ось це наші перші пацієнти, на яких ми перевіряли.
У мене таке відчуття, що я знаходжусь на передньому краї науки, і це дуже-дуже мотивує, хвилює. І нас це дуже заохотило продовжувати роботу. І з часом, як ви вже бачили, програми покращувались, і ми провели таку більш гейміфікацію, додали ігрові елементи, щоб людям було цікаво робити певні рухи, щоб це не було нудно. І зараз компанії виробляють такі системи спеціальні. Тобто ця апаратура вже вийшла за межі лабораторій. Зараз 5-6 великих компаній виробляють таку апаратуру і гейміфіковані реабілітаційні апарати. І дослідження продовжуються, розвиваються і показують, що ми можемо залучати краще залучати пацієнтів у цьому форматі. Вони навіть можуть використовувати їх і вдома. Пацієнти можуть тренуватися вдома. І це дуже важливо, тому що важко досягти покращення моторики, якщо приходити лише один раз на тиждень у клініку і займатися фізичною терапією чи терапією, робочою терапією. Потрібно це робити точно і щодня. Отож, зараз ситуація розвинулась до того, що у нас з'явився ринок апаратури. І також дуже важливо, що пацієнти отримують від цього задоволення. Вона було 3 інсульти за 3 роки. Вона проходила різні типи терапії, фізіотерапію, але вона почала і терапію у віртуальної реальності. І я попала в цей анімований світ. І я відчула, що тут можливо робити все. У мене з'явилася надія і натхнення. Отож, для мене це дуже важлива сфера охорони здоров'я, де віртуальна реальність може покращити ситуацію багатьох пацієнтів. Можна поговорити конкретно про вимірювання. Ось тут, на прикладі, ми бачимо віртуальний клас для перевірки дітей, які можуть мати гіперактивність та дефіцит уваги. Тут відслідковуються рухи дитини. Ось тут вони на дошці бачать букви, які їм потрібно натискати. Але тут також у класі постійно їх щось відволікає. Наприклад, проїжджає шкільний автобус біля вікна, інші діти граються, хтось заходить у двері, і дитина бачить це і повертає голову. Вона, їй важко зосередитись. Тобто тут у нас контрольоване середовище. Це такий тест когнітивних можливостей з реалістичними факторами, які відволікають дитину. І це схоже на справжній клас, на реальне життя. Але тут ми систематично контролюємо стимули для дитини, і ми регулюємо когнітивне навантаження, можемо додавати більше відволікаючих факторів. Ось тут ми бачимо, крім щодо вимірювання, зліва ми бачимо типові когнітивні помилки, відхилення, і ми порівнюємо дефіцит уваги дитини у програмі з нейротиповими дітьми. Це червоний стовпчик. In performance in favor of the neurotypicals, as you would expect, but we can also measure. Але ми також можемо заміряти рух головою, яке також обзирає за елемент гіперактивності, і це важливий елемент, який мають люди з роду. І як ви бачите, що червона лінія – це рандомно відібрані рухи головою дитини протягом 10 хвилин під час проведення цього дослідження. І як ви бачите, коли людина дивиться, ми можемо відчути усі стимули. Якщо людина відволікається, то, як ви бачите, через хвилину людина може відволіктися. Якщо ми поглянемо на
на зелену частину, тут, тут також ми бачимо відібрану рандомну дитину із рдугом. Те, що я покажу вам зараз, це віртуальна реальність, яка допомагає заміряти це і для того, щоб краще зрозуміти, що відбувається. Можливо, таким чином батьки зможуть краще зрозуміти. Отже, подивіться на цей графік. І подивіться, що обидві дитини дивляться на цю класну кімнату протягом хвилини, протягом 5 хвилин. І за 1 хвилину ми також бачимо, що дитина рухає більше головою. Нейротипова дитина також може рухати головою, але вона все одно краще зосереджена. І зараз пройшло 7 хвилин, і діти реагують також по-різному у цій віртуальній кімнаті. І зараз ви побачите, в кімнаті буде летіти паперовий літачок, і дитина почне на нього дивитися. Тобто, як ви бачите, діти із роду дуже легко відволікаються. Що краще ми візуалізуємо це, може допомогти з кількома проблемами. Зокрема, якщо потрібно провести, наприклад, конференцію для медичних спеціалістів, для того, щоб усі зрозуміли, що відбувається. Або можна показати таке відео, наприклад, батькам. Це відео з 2001-2002 року. І батьки говорять про те, як вони реагують. Отже, я зрозуміла, наскільки легко відволікається моя дитина. Було цікаво. Цікаво побачити цей процес, і так я краще розумію, що відбувається в голові мого сина, і як я більш терпляча із ним. Я ніби опинилася на його місці. І таким чином це допомагає відчути більше емпатії. Отже, як я вже вам сказав, насправді цей продукт чекає на затвердження від FDA. Ось так виглядає, наприклад. Ця ситуація, і зліва ви бачите, що більше тисячі дітей, і великий відсоток серед них є нейротиповими, отже, жовтим, червоним позначені нейротипові діти, і жовтим діти з РДУ. І це також розбивка по часу, по з віком, і тут вони замірювалися за тим, наскільки дитина відволікається, коли виконує завдання протягом певної кількості хвилин. І якщо ви поглянете на дітей 12-13 років, то вони можуть поводитися, наприклад, як молодші діти, 9-річні діти. Також можна тут побачити ще кілька різних елементів, відповідно до яких замірювали діяльність таких дітей. Це ті дані, які стосуються нейротипових дітей протягом навчання, вони покращують свої навички уваги. І також, як ви бачите, різні діти з РДУГом по-різному вчаться, по-різному розвиваються. Тобто наступного разу ми ще поговоримо про цю діяльність, про ці дані, якщо з'являться нові дані. В будь-якому разі давайте продовжувати далі. Перейдемо до нашого фінального елемента – залучення. Дуже важко визначити об'єктивно рівень залучення. Ми лише можемо проаналізувати самоповідомлення або результати залучення людей. І зараз я хочу показати 4 різних способів, з допомогою яких, на мою думку, VR, віртуальна реальність, може допомогти. По-перше, ПТСР. У рандомізованому контрольному дослідженні, яке я вже зазначив на початку своєї презентації, ми описували обидва типи лікування пацієнтів, які мають ПТСР, коли вони
проходили через процедуру з відомого погодження на участь. Ми пояснили їм, як працює різні види терапії, зокрема терапія пролонгованої дії і віртуальна реальність. Тобто у них не було вибору, і ми обирали тип терапії для них. І далі ми задавали запитання, якби ви могли обрати, яку терапію ви б обрали. Під час цього дослідження майже 200 людей, 76,7% людей описали, обрали би віртуальну реальність, якби вони могли. Отже, що я хочу сказати? Хочу сказати, що вони можуть обрати віртуальну реальність, наприклад, але, можливо, більше людей, чим далі, будуть обирати саме віртуальну реальність для лікування. По-друге, що я вже вам показував раніше, під час проведення співбесід, ідея полягає в тому, щоб залучати те населення, яке зазвичай залучається складніше для проведення особистих співбесід. Наприклад, люди на аутичному спектрі часто не беруть участь у співбесідах, і таким чином, за допомогою віртуальної реальності, можемо залучити якомога більше людей. Отже, це співбесіда на позицію першого рівня. Але є 6 різних співбесід, є 6 різних випадків, і ми можемо зробити цих героїв відео виглядати по-різному, дружелюбними чи навпаки строгими, для того, щоб пацієнт міг пройти через усі ці рівні. Отже, під час співбесіди ви можете зрозуміти, яким чином поводитися на співбесіді, яким чином поводитися у ситуації, коли інша людина проводить співбесіду. Чи думаєте ви, що ви краще поводила себе на такій співбесіді? Так, звісно. На додачу до таких свідчень людей у нас були дані. Отже, 64 користувачі скористалися цим. І, як ви бачите, червоні стовпчики показують, як ці співбесіди оцінювалися до та після тренінгу. Посередині жовті колонки показують те, як кожного разу ці люди показували себе під час кожної сесії. І як ви бачите, тренінг з допомогою віртуальної реальності з практикою ці люди показували себе все краще і краще, але мета не проходити ці співбесіди краще з допомогою віртуальної реальності, але в реальному житті. Тому, звісно, було дуже важливо підготуватися до реальних інтерв'ю, до реальних співбесід з допомогою віртуальної реальності. Отже, важлива мета залучення певної кількості населення, яке має труднощі. І, по-третє, використання під час тренування для садників іноді трапляється так, що ми використовуємо віртуальних пацієнтів для того, щоб лікарі змогли краще потренувати деякі речі, які вони вивчали. І ось так це виглядає пацієнт. Отже, це пацієнт, який не хотів розказувати про проблему. Тобто цей пацієнт не хотів приходити в терапію. Він сказав, що це ідея його дружини. Отже, ми також провели рандомізоване контрольне дослідження. І в ньому брали участь колеги-психологи. Що було доведено під час такого дослідження? Зараз, перепрошую, поставлю на паузу. Під час цього дослідження ми провели традиційний тренінг двогодинний
мотиваційний онлайн, і ми зробили це для двох груп, яким було випадковим чином призначено, наприклад, тренінг і тренінг із використанням віртуальної реальності. 45 хвилин сесія із таким віртуальним пацієнтом. І ми прийшли до висновку, ми провели тестування тієї самої діяльності із реальним пацієнтом-актором до тренінгу, під час тренінгу та через 3 місяці після тренінгу. І ми бачимо, що під час проведення таких інтерв'ю, мотиваційних інтерв'ю, вони почувалися краще. І часто з плином часу ми зрозуміли, що під час 45-хвилинних сесій з допомогою віртуальної реальності студенти значно підвищили свою мотивацію. Вони показали себе краще, ніж під час роботи із справжніми пацієнтами. Успіх цього дослідження привів нас до проведення ще двох інших досліджень щодо проведення навчання для психологів. Зокрема, вони працювали над темою, пов'язаною із суїцидами. Тобто, було важливо, що вони не просто спілкувалися з пацієнтами, але перевіряли їх і отримували саме ту інформацію, яка їм була потрібна. І тому це було дуже важливо. І це важливо зараз. І нарешті, до цієї роботи залучалися люди старшого віку. Зріва ви бачите систему, яку, зокрема, використовував я. Але також є інші системи, які були створені спеціально для людей старшого віку. Можливо, у будинках для літніх людей. Вони можуть спрацювати для того, щоб люди могли повторювати якісь свої спогади, пригадувати щось. У цьому прикладі, який я вам покажу, тут моя улюблена пацієнтка, учасниця дослідження, це моя мама, їй було 80 років, коли я проводив це дослідження. Отже, вона тут віртуально відвідує Рим. В Римі вона не була 45 років, але з допомогою цієї віртуальної програми їй вдалося якраз реалістичну картинку побачити. І там були фото, відео, відео в форматі 360 градусів. І ось як це все виглядало. Чудова обстановка. Просто неймовірно мені сподобалось. Чудово. Особливо для людини, яка там вже була раніше. Це просто неймовірно. Ніби я там знаходжусь. І як тобі? Це було просто неймовірно. Гаразд. Неймовірно. Я ж казала, особливо якщо хтось там був раніше, ходив пішки по цих усіх місцях, пережив це так, ніби я знову туди перенеслась. Тобто ось це її неупереджена думка. Дякую мамі. Отож, експозиція, мотивація, вимірювання, залучення. Тобто це ось з такими клінічними процедурами можна працювати, застосовувати до них віртуальну реальність. І що ще можна сказати на додаток? Більшість із програм, які були розроблені, вони базуються на теорії. Багато із них мають наукову базу. А також у нас є дешеві якісні технології, а також мотивована спільнота. І все це допомагає нам покращувати програми, розвивати їх і застосовувати ці технології у різних сферах. І зараз я зроблю такий невеличкий підсумок по стану справ у сфері. Проводиться регулярне дослідження серед клініцистів по основних видах заходів
які вони очікують, що будуть зростати за наступні 10 років. І в 13-му році віртуальна реальність зайняла четверте місце із 45 варіантів терапії. І 4 із 5 основних позицій були зайняті технологіями, онлайн-технологіями, мобільними, віртуальна реальність та інші. У 13-му році, у 12-му, тобто коли збирались дані, лікарі вважали ці технології основними. І далі наступне дослідження було у 21-му році. І тут, звичайно ж, віртуальна реальність за 10 років дуже сильно розвинулася і зайняла уже друге місце разом із самодопомогою онлайн. Тобто віртуальна реальність була на другому місці, і у цю сферу вірять лікарі. У нас є відповідне обладнання, як я вже говорив, як що у нас ми можемо створювати програми дуже хорошої якості, а також шоломи та набори мають сенсори, які відслідковують рівень серцебиття, поворот голови, збільшення зрачка. Ми можемо інтегрувати їх з максимальною ефективністю. Можна встановлювати різноманітні сенсори для адаптації. А також минулого тижня вийшов приблизно за 3,5 тисячі новий віртуальний шолом доповненої реальності Apple. Тож технології постійно розвиваються, ці середовища можуть передаватися через інтернет в реальному часі, стримінгом, не обов'язково завантажувати усе на власний комп'ютер чи пристрій. І ми гадаємо, що це також у цій сфері буде значний розвиток і в комерційному секторі. Звичайно ж, після відеоігор та розваг сфера охорони здоров'я буде займати значне важливе місце. І на 27-й рік передбачається значне зростання до 8 мільярдів. І ми бачимо, що компанії починають наукові дослідження, з'являються нові спеціалізовані компанії, які, тобто у 97-му році з'явилась компанія Барбара Росс, почалась компанія, яка називається Virtual Better. За останні декілька років з'являються нові компанії у сфері терапії, які застосовують віртуальну реальність. І за останні 5 років з'явилося більше компаній, ніж за попередні 20 чи 30 років. Отож, ринок розвивається, розвиваються інновації, і ця сфера постійно зростає. Науковій базі створюються нові застосунки. Звичайно ж, потрібно бажано, щоб це все відслідковувалось, щоб результати відслідковувались і слугували матеріалами для наступних досліджень. Ось деякі приклади того, що планується на цей рік. Тобто, де ви можете зустрітися з людьми, які займаються клінічним застосуванням віртуальної реальності. Це декілька конференцій. І хочу звернути вашу увагу на закон Амари. У комп'ютерних науках ми кажемо, що ми переоцінюємо вплив технологій на початку їхнього розвитку. Наприклад, коли я почав у середині 90-х працювати з віртуальною реальністю, я думав, що ми до 2000 року дійдемо до точки, в якій ми зараз. Тобто потрібно було трошки більше часу, потрібно терпіння. Тобто на початку ми переоцінюємо ситуацію, але ми також недооцінюємо кінцеві результати і вплив. Якщо подумати про автономні автомобілі, ми трошки їх спочатку переоцінили, але люди на початку ще не розуміли, яким корисним буде GPS. Тобто ми його недооцінили на початку. Тобто зараз відбувається робота з автономними автомобілями,
І в віртуальній реальності ми говоримо про певне розчарування, тому що ми трошки розчарували людей, тому що ця робота відбувалася спочатку повільно, але зараз діяльність прискорюється. Якщо поглянути назад на 2014 рік, коли вперше вийшов шолом під назвою Oculus Rift, у цей день було стільки хайпу. На наступний день було дуже багато негативних відгуків. Нам обіцяли, що VR скоро закінчиться, що вона не може змагатися з реальністю. Це відбулося через перевищені очікування. З часом технології покращувалися, але ми бачимо, що люди ганяються за сенсацією. Тобто, я не працював над тим, що зробити, не для розваг це робив, а для лікування. І ми бачимо, що ось ці заголовки мені дуже подобаються, що віртуальна реальність – це ніби багата біла дитина технології, і що вона не зможе забезпечити всі очікування. Але зараз з'являються і більш позитивні відгуки. Люди починають визнавати, що на цю сферу потрібно тривалий час проводити дослідження, але вона може забезпечити хороші результати. Ось тут я хочу показати відео, щоб підкреслити ідею віртуальної реальності. Ось, я ще не мертвий. Я не мертвий. Ось, він каже, що не мертвий. Ні, він мертвий. Він не мертвий. Ну, він дуже старий, він скоро помре. Ні-ні. Тож, віртуальна реальність не мертва, але всі очікували її швидкого вимирання, але вона все одно розвивається. Отож, 23 лютого я буду проводити більш детальну презентацію, більш детальний аналіз зроблю на основі 20 років роботи. Я поговорю про експозиційну терапію ПТСР за допомогою віртуальної реальності. Ось невеличкий анонс, тизер, такий кліп того, що ви побачите. Віртуальна реальність, експозиційна терапія. Це симуляція ігор, а також терапія на основі даних. Університет Південної Каліфорнії розробив цю гру. Це така емоційна історія. І програма BraveMind відтворює травматичні сценарії, які лікарі можуть застосовувати для пацієнтів, щоб вони переживали ці події у безпечнішому середовищі і з підтримкою. Отож, після наступної презентації я поговорю про адаптацію цих систем до української ситуації для застосування цього в Україні. Також з українськими біженцями створюємо такий метавсесвіт, де вони анонімно можуть збиратися в групах віртуальній реальності. Ми створюємо такий світ популярної відомої площі в Києві. Отож, про це я трошки більше розповім уже 23-го числа. Так, раз. Якщо вам цікаво, ми з колегою випустили книгу у 2019 році. Вона є у форматі PDF. Вона охоплює дослідження від початку до 2018 року. Якщо ви бажаєте, я можу надіслати вам цю книгу безкоштовно, або ви можете її купити. Якщо вам потрібен цей запис, ця лекція чи наступна лекція, ви також можете попросити мене через електронну пошту, і я будь-які матеріали вам надішлю. Прошу пробачення за затримку і за те, що я так довго розповідав. Але ми можемо ще поговорити. Отож, це усе у мене, і я буду готовий відповісти на запитання.
Дякуємо за неймовірну презентацію. Дуже цікаво. Тож, зараз ми можемо відповісти на питання. Я дуже дякую, Скіп. І з нетерпінням очікуємо на другу частину наступного разу. Це буде щось неймовірне. Дякую. Дякую, Карле. Це просто чудово. Дуже радий, що вам сподобалось. Тому що я знаю, що ви дуже критично ставитесь до усього. І дуже приємно почути від вас позитивний відгук. Дякую за цю можливість виступити. Отож, там був коментар про наступний раз. Отож, 22-го, так? П'ятниця, 22-е число. Отож, ні, так, ні. 3-я, 23-я. Зараз ми уточнимо дату. 23 лютого. Прошу пробачення за те, що я вас заплутав. І я обов'язково вже краще підготуюсь і перевірю комп'ютер наперед. Тобто, чи буде у вас переклад? Я спробую українською говорити. Перевірте, чи ви чуєте англійську мову. Чи ви увімкнули англійський канал? І прочитати ті, які в чаті знаходяться. Can you hear the translation of my words? Ви чули переклад чи ні? Супер. Oh, no, no, wait a minute, no. Oh, you don't hear it translated. I hear you talking now in English. Ah, but you don't hear the translation of my Ukrainian sentence, right? Українською ви чули чи ні? Вам потрібно перейти на канал. Внизу панелі. Так, переклад. Ви побачите іконку глобусу, і ви обираєте англійський канал, і ви тоді будете чути. Так, я вже перейшов. Отож, ми дивимося у чат. В чаті у нас є питання, їх можна прочитати, там декілька з них є англійською, і вони перекладені українською. То давайте почнемо. Питання Анни, наскільки я пам'ятаю. Ну, Людмила тут спитала, зараз ми до нього повернемося. Тут було питання ще. Десь поділось, наснилось мені, чи що, на рахунок того, яка шкода. Да, бачу, ось питання Анни. Те, що можемо залучати пацієнтів, це зрозуміло. Але скажіть, який відсоток залежностей безпосередньо від віртуальної реальності? Чи не може людина там себе відчувати you know, that краще? Is a really, really good question. Знаєте, це дуже, дуже хороше запитання. Ми не бачили нічого такої значної залежності від віртуальної реальності. Наприклад, як це в геймерів. Це люди, які люблять грати в відеоігри з World of Warcraft. Warcraft, вони постійно грають і не можуть відірватися. Ми цього не бачили. Мабуть, через те, що коли людина надягає шолом, і тут є природні обмеження. Наприклад, я не можу носити цей шолом більше однієї години, тому що це обтяження на голову, він важкий, і дисплей знаходиться близько до очей. Тобто я гадаю, що людина не може просто носити цілий день цей шолом. Нещодавно вийшли окуляри Apple доповненої реальності. Ми бачимо, як люди ходять по вулиці з ними, тому що ви можете бачити через них. Вони не повністю закриті. І люди кажуть, що, можливо, це стане проблемою. Але коли я собі отримав ці окуляри, я зміг 1,5 години проносити їх, і мені було комфортно. Я можу дивитися кіно, перевіряти пошту, заходити у віртуальне середовище. Але я не думаю, що людина зможе тривалий час знаходитися у шоломі віртуальної реальності. Можливо, коли технології дуже сильно покращаться, коли люди будуть використовувати якісь лазери ретинолові. Наприклад, якщо ці окуляри будуть такі, як у мене зараз, тобто це вже як фантастика, тоді, можливо, тоді з'явиться ця проблема, до якої потрібно готуватись, як ми не були, наприклад, готовими до проблеми соцмереж.
Але ми бачимо, що люди проводять. Тобто людина не може занадто довго знаходитись у віртуальній реальності до досягнення залежності. Але я не кажу, що це неможливо. Ми починаємо, можливо, краще працювати в цій сфері. Штучний інтелект покращується, але може можна спілкуватися. Тобто це такі віртуальні люди, можна сказати. І насправді це може призвести до проблем, може і не призвести. Тобто, можливо, хтось і спілкується із штучним інтелектом, а хтось ні. Але коли ми використовували коли ми працювали з критично налаштованими людьми, то ми запитували, що це те саме, як вони б дивилися телевізор чи грали в комп'ютерні ігри, але це все одно вони ніби спілкуються із кимось і таким чином набувають соціальних навичок. Так, ось мій кіт, перепрошую, він увійшов в кадр. Я вам казав, що я обожнюю котів. Добре, чудове питання, дякую. Це те питання, дійсно, над яким ми повинні працювати, тому що тут є чимало етичних питань, тому що ми знаємо, що і соціальні мережі привели до певних змін. Можете його побачити в презентації. Там наприкінці останній слайд ви побачите емейл. Колеги, будь ласка, ставте питання. Я прочитаю ще звернення від нашої Ольги Кухарук. Це наша українська колежанка, прекрасна наша, яка займається VR для військових. Дуже сподіваємося її бачити на наступній частині презентації. І ось імейл написав ще скіп. Я також запрошу колег із Інституту у Києві після дипломної освіти, які займаються цим питанням, у яких є плани для клінічного застосування цих технологій. Ми покажемо 4 різних варіанти. Можна працювати напряму з терапією, над підтримкою військових. Можна також використовувати це в інших типах терапії. Та все те, що вже впроваджується в Україні. І також ми зможемо це показати, як це використовується для mindfulness та медитації. Окрім цього, у нас є дві інші частини проєкту, які можуть бути для вас цікавими. Це когнітивна оцінка, можливо, для пацієнтів із пошкодженнями мозку з допомогою віртуальної реальності. І я також працюю для іншої компанії, яка займається фізичною терапією. Тобто є кілька компаній, які зацікавлені у цих технологіях. В Україні ми можемо створити такий пакет. Є пропозиція від Олега. Шановним учасникам, будь ласка, пишіть свої мейли в чаті. Ми будемо потрошки формувати базу зацікавлених у наших вебінарах осіб, да, хто, на кого ми можемо робити адресну розсилку. І читаю повідомлення від Ольги. Оля пише таке. Дякую за те, що піднімаєте ці теми. Вони справді важливі. В Україні ми вже більше також розробляємо програми підтримки у віртуальній реальності. Вони є травмоінформованими, орієнтованими на український досвід, в тому числі на українських військових. Сподіваюся, що не дуже поспішаю для перекладачів. В першу чергу це стабілізація та робота з концентрацією уваги, а також інші КПТ та доказові практики втілені у VR. На сьогодні до співпраці залучено більше 26 клінік та реабілітаційних програм. Маємо результати ефективності, підтверджені відгуками та кількома серіями рандомізованих клінічних досліджень. Компанія має назву Aspici, керівник відділу розробки та досліджень Ольга Кухарук. Сподіваємося її бачити наступний раз. Нам важливо розвивати мережу співпраці клінічної і дослідницької в Україні і за кордоном. Ось. І вона бачила презентацію, дуже хоче долучитись наступного разу.
I would look forward to that, and if you have my З email, нетерпінням на це очікую. Будь ласка, надішліть інформацію про те, чим ви займаєтеся, і я з радістю ознайомлюся. Це дуже важливо для нас усіх. Ще було питання від Людмили. Чи є у вас апаратура, досвід роботи з приладами справжньої або віртуальної реальності для незрячих та людей з порушеннями зору? That's an area that I don't have a lot of expertise. Дякую. Насправді в цій сфері у мене небагато досвіду, але я знаю про застосування для людей із поганим зором. Зокрема, можуть використовуватися сучасні шоломи VR, де є вбудовані камери, і вони можуть дивитися пацієнти відео записи реального світу. Якщо вони бачать цей сигнал справжнього світу, вони можуть його обробляти, залежно від того, якими є їхні проблеми із зором. Вони можуть змінювати контраст, можуть змінювати різні налаштування. Є два шоломи, які функціонують так. Я рекомендую MetaQuest 3. Там є можливості доповненої реальності, і на додачу до цього Vision Pro від Apple. Це використовується саме для таких пацієнтів, і дослідники вже працюють над використанням таких шоломів для людей із поганим зором чи для сліпих людей, для того, щоб зрозуміти, яким чином ця технологія може використовуватися для такої категорії. Інша категорія – це сліпі люди. Там можуть використовуватися відео, це може бути також створення віртуальної реальності, але з допомогою відео. Там можуть бути різноманітні просторові звуки. І я знаю, що в Чилі проводилася робота у цьому напрямку на початку, наприкінці 90-х років минулого століття. Вони створили відеогру, і там використовувалося аудіо. Діти могли якраз вивчати оточення з допомогою аудіо, і далі вони їм давали конструктор Лего для того, щоб вони могли побудувати, наприклад, якийсь будиночок чи структуру. І у них це виходило. Це допомогло розробляти якраз такі звукові інструменти для того, зокрема, щоб вони використовувалися у системі метро Сантьєго. Люди використовують такі інструменти для того, щоб створити, наприклад, уявлення про те, що їх оточує. Можливо, це більш спеціалізоване обладнання, яке допомагає людині зрозуміти, наприклад, коли вона знаходиться в якомусь небезпечному оточенні. У мене є записи про це, я зможу їх надіслати. Просто напишіть мені імейл, і я розішлю всім інформацію про це. Людмило, пишіть імейл. Передамо або сама напишіть на той мейл, який лектор казав. Так, у нас ще два питання. Давайте ми їх поставимо і будемо відпускати наших героїв-синхроністів. Да? Перше, англійською мовою, скіп, будь ласка, подивіться в чаті, а я тоді перекладаю його українською. А чи не може так бути, що людина почувається краще, ніж в реальності? А чи не може це примусити її почуватись гірше в реальному житті після віртуальної реальності? Це перше питання, і потім ще одне буде останнє. Окей. Дякую за питання. Це питання стосується попереднього питання щодо залежності, але я можу сказати так. На технічному рівні справжня реальність, реальна реальність завжди виграє до того моменту, коли ми зможемо симулювати відчуття дотику. У VR використовується аудіо, відео,
і можна ще якось продукувати звуки навколо, тому що такі технології існують, але все ще відчуття дотику поки що не існує у такій хорошій формі. Наприклад, якщо я хочу у віртуальній реальності відчути подих вітру, чи якщо піти у ліс і відчути там шелестіння і запах дерев, це не вийде. Тобто це може бути віртуальний ліс, але усіх відчуттів все одно не буде. Так, звісно, людина з інвалідністю може вибратися вибратися, наприклад, фізично на гору Еверест, з допомогою віртуальної реальності вона може це зробити. Але усе залежить від того, якими є наші потреби і наші можливості. На мою думку, реальність відчуття, наприклад, піску під ногами, на пляжі – це те, що неможливо відтворити. Якщо ви, наприклад, хочете пірнути у воду. Хоча, звісно, я раз використовував VR для того, щоб подивитися, що відбувається під водою, і я пірнав із окулярами віртуальної реальності, бачив дельфінів навколо, але це все одно не замінює реальність. Тобто такі технології здебільшого використовуються для терапії. І це також допомагає людям медитувати або практикувати mindfulness. Це дуже цікаво, реальність це дуже цікавий. І якщо людина чим більше буде практикувати, наприклад, є різні програми з йоги і таке інше, але після 45 хвилин чи години неможливо використовувати шолом віртуальної реальності. Уже зникає ця цікавість, ви хочете повернутися до реального життя. Мені здається, що тут є якісь природні обмеження, протягом якого люди можуть використовувати віртуальну реальність. Можливо, в реальному житті вони розчаровані якимось своїми досвідами, і тому вони звикають до віртуальної реальності. Ну, можливо, іноді це і може траплятися, але в будь-якому разі ми допомагаємо людям не залишатися в віртуальному світі. Ми намагаємося дати їм додаткові інструменти для того, щоб вони насолоджувалися своїм щоденним життям. І ми бачимо, що пацієнти із ПТСР, на додачу до пацієнтів, які часто проходять чек-ліст PSL, які повідомляють про свої симптоми. На додачу до цього ми бачимо, що ми отримуємо відгуки від людей, які кажуть, що їм вдалося, наприклад, піти в реальний ресторан і не почуватися, що їм страшно, і вперше вони змогли розслабитися і побути зі своєю родиною. Отже, власне, в цьому і полягає наша мета – навчити людей з допомогою віртуальної реальності пристосуватися до реальної реальності таким чином, що вони зможуть краще працювати в реальному світі. Я думаю, що це хороший приклад. Можливо, будуть якісь приклади, коли це може статись. Я не хочу занадто сильно це рекламувати. Потрібно бути обережними. У нас останнє питання. Я вже бачила, що нам переклали його і англійську мову. Скільки, будь ласка, подивіться в чат. Питання від Олега. Перекладено Василем, я бачу. Прочитаю про всяк випадок. Як контролюється стан військових при включенні в сюжет? This is about the window of tolerance. Yeah. Так, вікно sure толерантності. Я не знаю, що це. Тобто випадіння з вікна толерантності. Я не... Можете включити мікрофон і пояснити, як ви розумієте вікно толерантності? Типу, наскільки йому окей з тим, наскільки він витримує це? Так, наскільки він це витримує. І здатним переживати, і опрацьовувати цей досвід без ефекту якогось, без ретравматизації, можливо. Супер, дякую. Окей. That was always a concern with trauma. Це завжди нас турбувало у віртуальному світі, коли ми працюємо з травмою. Ще з 97-го року, коли ми розробляли перший, коли це був віртуальний В'єтнам, коли їх розробляла Барбара Росс,
І потім ми робили ще торгівельний центр для людей, які отримали ПТСР після тієї травми, після атаки на торгівельний центр. Я гадаю, що важливо у цьому те, що потрібно на це дивитись, на цю технічну симуляцію, як на інструмент, яким керує добре підготовлений лікар-фахівець, і швидкість експозиції, темп цього середовища і досвіду. Тобто це не є інструмент для самостійного користування, для самодопомоги. І штучний інтелект ще не може цим керувати, хоча вже йде над цим робота. Завжди повинен бути спеціаліст, який слідкує за станом пацієнта, чи є якісь там об'єктивні ознаки дискомфорту, чи відслідковується серцебиття на окремому екрані, чи інші фактори, щоб моніторинг вести за станом пацієнта. Зараз ми ставимося до цього дуже обережно. Я поговорю про заглиблену роботу, коли ми будемо говорити про симуляції військових сексуальних травм. Ми отримали кошти на створення цих світів віртуальних і на їхню перевірку. І нам потрібно було робити дослідження, перевірку. Ідея в тому, що раніше цього ніхто не робив у віртуальному світі. І ми не знаємо, чим будемо ми ретравматизувати людей, чи вони розсердяться, чи вони будуть працювати продуктивно. Тобто у нас було лише 11 людей, з якими ми могли попрацювати, і у нас були дуже добрі спеціалісти, лікарі. Ми робили ці дослідження в Емері у центрі Барбари Рос. Це дуже хороший центр для таких видів лікування. І там не було ніяких негативних наслідків, тому що ми робили це повільно, з такою швидкістю, з якою міг впоратись пацієнт. І навіть з такою маленькою вибіркою. Тобто це були не лише жінки, там приймали участь і чоловіки. Якщо вам цікаво, я можу надіслати вам цю наукову роботу. І там було описано, як ми це робили, як ми забезпечували безпеку. Це важливе запитання. І завжди залишається ідея ретравматизації людей. Потрібно завжди це проводити під керівництвом терапевта, коли пацієнт може зняти шолом, і лікар може йому допомогти все це пройти, продумати. Тому нам завжди потрібно думати над безпекою. Статті, які ми будемо від вас чекати. Перша про незрячих, та, і друга – це про sexual assault, яке ви кажете. Будь ласочка, ми будемо дуже вдячні. Шановні слухачі, я пропоную відпускати наших перекладачів-героїв. Скіп, ми вам дуже вдячні, дуже було цікаво. Це для нас такий космос, але у нас є свої напрацювання також. Чекаємо наступного разу, і що долучаться до нас ті колеги, які, власне, опікується темою VR для військових і для реабілітації після травм, які отримують військові. Да? Дякую. Дякую, шановні слухачі. Дякую, наші золоті перекладачі. Всім мирного вечора. Thank you. I look forward to seeing you all in 2 weeks. Всім дякую. До зустрічі через 2 тижні. Дуже дякую.